екіпаж зараз знаходиться біля Братислави. Це поштовх, вийдіть на зв'язок. Здрасте. Добрий вечір, що це за? Тут перевірять, їдемо до наступної локації. Що ж нам так котисть, які перебігають дорогу інтенсивно? Вже другий, але я в це не вірю. О, паспорт зробив. Ювілейний. Десятий раз. Ваш ювілейний десятий раз. Сьогодні у вас десяте порушення. Я вас вітаю, Денис. Ви сьогодні... Та не бійтесь, ми хіба до вас застосовуємося. Познайомимо. Останній раз ми його побудували. Як справи у вас? Ви в адекватному стані? Так. Да. Так? Сьогодні в адекватному? В нього наслідки останнього порушення. А ви можете, ну там, кінчику пальця? Та ні, отаку, розведіть, будь ласка, і з заплющеними очима доторкніться до кінчика носа. Денис, закрой. Ви мене чуєте? Все гаразд? Щось трошки хлопчика не те. В крайній раз, коли ми його задержували, він був під неізвісними. Ні, ну ти ж такий дуже балакучий, що сьогодні не так? Камери побачив, зв'язав шоки, так? Так оце він десятий раз? Це десятий раз, так. Це як місцева Чорнобаївка, так? Ну так, так. Взагалі він дуже такий, ну, балакучий, особливо коли з мамою своєю спілкується. І матом може на маму, так? Можеш? Я просто не здержую своїх емоцій. Останній раз патрульних обзивав. Швидка допомога від нього, відмовилися його госпіталізувати через його. Ну, тому що хлопчик буває здебільшого в неадекватному стані. Я заляканий дуже давно. Дуже заляканий. І тому ти заляканий, ходиш в комендантську годину. Ну, наверное, ти не дуже заляканий, скажи мені. Я заляканий, ось, ну, коли я хлопців по формі бачу, мені дуже страшно. Ні, я понял. А для чого ти спеціально виходиш? Ну, от в 10-й раз ми тебе сьогодні бачимо. Не спеціально. А для чого? Ну, тебе скільки раз тебе просили? Скільки раз ти давав обіцяв? Мамо, ти ж обіцяв нам. Є такий закон, коли люди бачать що? Пістолет, да? Слухай, є такий закон, зараз виходить, ти б уже в виправній колонії був би. Зараз дивись. Виправна колонія мені... Дивись, ти, ну, це я знаю, що тобі треба. Дивись. Святила вже давно. Я тобі хочу але сказати, але я там не винна, не я не винна людина. Не перебивай, будь ласка. Дивись, ти вже бачиш, почав, тобі вже краще. Тобто швидку вже не треба. Вночі. Я слухаю. Давайте, мене залякали з 13 років. Залякали. Шановний. Поздравляю, ви зараз відправляєтесь у райвідділ. Добре, але якщо я взірвуся, ну як я буду... То нічого не буде. А як я об'ясню? Нічого не буде. Я ж не смогу нічого об'ясняти. Да, а так як до цього ти об'ясняв, коли ми тебе в 2-3 часа ночі ми тебе ловили. Що ти об'ясняв щось? Или коли мама виходила в 4 часа утра? Я лично, я об'ясню мамі, сказав, мам, я хочу роботу на тебе. Набери маму, ми об'ясним. Вона нас уже знає. Ну як, не набратись, на телефон сіл. Ну що мені сказати наші з мамі? Ну, значить, прошу вас. Шановний, прошу. У вас прописка какая? Ну, или вы выписаны? Я выписан. Откуда? С Кропивницкого. А что вы тут делаете? Блин, на ремонт на Каховской 62 делал ремонт квартиры. Что вы здесь делаете? Сигарет вышел купить. Не понял, какой ремонт делаете? Квартира. Я понял. Я ехал домой, а таксист сказал, что у них комендантский час. Он меня высадил. А у вас? А у меня как бы тоже. Ну так, просто ехал и попал на блокпост. И дальше ваши деньги. И дальше я желаю служить в армии.
Нет, дальше нужно вам, повестку, вам, дайте, вам пожалуйста. Надо. Вам треба як порушника в тюрму сначала. Для чего? А то, потому что вы нарушаете. Нет, я нарушаю. Да, вы нарушаете. С каких дел? С каких, потому что комендантская година. Ну от хорошо, выпиши штраф мне. Ну, а дальше в армию? Комендантскую годину штрафа немає, хорошо. Є такий, коли розстріл. Ну, ну розстріляй мене, простріли мені колено. Ну, до цього йде. Ну, так до цього і пойде. Хорошо, я согласен. Дальше. Да, все, как бы без проблем. Дальше. Мне нужна повестка, мне нужна повестка в военкомат. Я могу зараз без проблем. Да, вообще без проблем. Мне кажется, что ему треба ще пару гум дати. Не надо. Пару гум? Нет. Мне не дают справку. Вот, вообще без проблем. Я поезд. Нет. А что без поезда? Чем ты поезд? Я так живу. Я знаю, чем я живу. У меня и так живут нормально. Но. Вот, у меня все документы с собой. Паспорт есть, есть в ДИА. Добре, чудово, тоді все. Ви будете... Не берут. Беріть, я вас зараз відвезу, да, будете канал хороший. Вас доставлять. Ні, ні, прекрати, слушай, прекрати ерундой заниматься. Це для вашої ж безпеки. Я в безпеці і так буду сидіти. Ні, просто дивіться, якщо у вас щось, ви надумаєте робити ви, необережні рухи, ви, вообще без проблем. Вас можуть... Я не хочу, щоб... Руки за спину. Це буде нормально, не нервніше. А чого так багато випивших у нас? Люди щось святкують, я не розумію. Ну, ви втомилися з цим боротися. Людей, для людей, розумієте, для людей війна закінчилася. Тобто, якщо перестало тут гупати, падати, все клас. Можна відпочивати, можна щось святкувати. Люди ходять, співають з музикою. Ну, і ми замість того, у нас був випадок на тому тижні, ми зловили реально дерги. Тобто, набір джентльмена був весь, переписка, Z-групи. Так, ну, от. Оце наша основна місія. Задача, місія, так, для чого ми їздимо. А ці люди, вони нам просто заважають, перешкоджають. Ви як в дитячому садку, ви так, як вихователь оце. Ну так, ну ви бачили ювіляра, йому єдине, що блузини ще дати. Ну, зараз відвеземо, хай його інші органи ним займаються.